Навіть старожили не пам'ятають такої кількості військової техніки на вулицях цього волинського містечка. Один з етапів командно-штабних навчань «Літня гроза 2016» став цілковитою несподіванкою для місцевих жителів. Особливо цікаво дітям, які встигають навіть сфотографуватися. А третьокласник Артем після побаченого твердо вирішив стати військовим. Буду стрибати з парашута чи ще, що там, не знаю точно. Але підеш захищати Україну чи ні? Ну, якщо буде треба, піду, де подінуся. Перевезення техніки залізницею також є одним із навчальних завдань. Задача ставилась висунутися із ППД, прибути на станцію загрузки, загрузити техніку на ешелон і видвинутись на Західну Україну. Поки техніка колоною прямує до полігону, екіпажі бомбардувальників успішно вражають наземні цілі, а транспортні літаки під прикриттям винищувачів десантують передовий загін розвідників. Саме вони готують плацдарм для повітряної висадки, бойової техніки та решти особового складу. Десант за підтримки самохідної артилерії захоплює та виводить з ладу ворожі об'єкти, а згодом переходить до рейдових дій в тилу умовного противника. Сандування проводиться парашютним способом, проводиться виброска техніки особового складу на декілька площадок приземлення. Після цього частини з'єднання з конфлігом Санхвіст виконують завдання по володінню і виводу з ладу авіабази. Десантник має навчитися вчасно виходити в район, сміливо і впевнено виконувати стрибок з парашутом. Своєчасно пробувати пункт збору, уточнювати завдання на місцевості, висуватися в вихідне положення, проводити атаку в зазначеному напрямку, захоплювати, виводити з ладу об'єкт противника. Більшість десантників пройшли АТО, тож поставлені завдання не стали для них занадто складними. В такому масштабі з десантуванням техніки воно буває не часто, тому це досить непогане таке тренування для нас і непоганий досвід. Тут така площадка приземлення дуже така, я б сказав, не ідеально, досить не ідеально, але всі впоралися. Якщо десантники різних бригад навчаються співпрацювати між собою, це є якби дуже позитивно, як і для високомобільних військ, так і для української армії в цілому. Спільні дії десантників та пілотів особисто оцінив начальник Генерального штабу. На Поліссі, не тільки на Волинському Поліссі, на Житомирському Поліссі, на Київському, Чернігівському Поліссі проводиться комплекс таких навчань, командно-штабних навчань. Це відпрацювання питань, реагування на всі загрози і ситуації, які можуть виникнути, на всі різкі зміни установки, які можуть виникнути відношенням України на практично по всій території. Практичні дії, вони потребують, скажімо так, чималих коштів. Але головне, щоб було ефективне використання цих коштів і був позитивний результат. А він вже є на сьогоднішній день. Успішне виконання подібних завдань потребує злагодженої роботи штабів усіх рівнів та чіткої взаємодії видів та родів військ. Тож, за словами Віктора Муженка, такі навчання і далі проходитимуть по всій території України. Олександр Візгін, Олександр Райковський, військове телебачення.